приймав знайомий на 15 грам. Суми таки є по 15. Я знаю, що ми з ним ловили по 17 грам суми. Ну а тут коробки є 30 там і більше. І ви щось таке ловили велике? Ні, воно дуже тяжко в школі робити. Там треба відповідно сладко на творі. Ні, не давалося. А ну покажіть, що там у вас? Кіпка по-українськи. О! А це народне. Ти може при... О, ну... Ось таке як ловить. Маєш зараз по новому законах мати садочок, маєш мати лінійку, поміряти ту рідкість, яку вона має відповідних розмірів, ще навіть мати вагу панталіка. В міській раді там тих дармоїдів є скільки, в міській раді зробили цілий відділ охорони природи. І дармоїди приходять вашу рибу міряють? І приходять, ось такі во, модні всі, знаєте, покажи, що там ти зробив. Ось такі діти приємні, всі такі зовнішні, такі всі інтелігентні люди з адміністрації приходять, вони відділ охорони природи. Ходять собі міряють, цю рибку так було, навіть таке є. А доводиться ділитися, ні? Ні. Чи випускати? Ну, він побачив те, що порушиш, може заставити штраб дати. За маломірну рибу, за це, за все. Така була. Це не смішно було. Дійсно було, гадати, плитка мала бути 18 см, там 28 см. Ляш. Кожна рибка мала свій розмір і має по неї свій розмір. Ти за кордоном зловив рибку, яка будеш порушити, тому ти получиш. Тисячі штраф. От так поробили, як в Європі. Тільки зарплата африканська. Була остання реконструкція, була 57-му, навіть там на шлюзі написано 57-й рік реконструкція ставка. А коли ще був той ставок? Це ще раніше було. Напевно, ще раніше. Річка ж текла, якийсь ставочок був частково, то потім вони зробили. Не знаєте, скільки тому ставку років? Місцями до 10 років. Ями поза 10 метрів, ну мало їх. В основному глибина 2-3 метри ставка, в основному. Але є такі участки, що є по 3, по 4. Є ями по 10, по 9. Треба знати, де стояти. А якщо не знати, там... We'll be right back.